Андрій Васильєв, він же Джордж Бату, коригує траєкторії руху космічних кораблів та сателітів. Кореспондент «Голосу Америки» в минулому, а за освітою – історик. В усіх гранях цієї надзвичайної людини намагались розібратись Іванна Герасимчук. Андрій і дійсно багатогранний. Усі свої регалії він вже навіть сам і не згадає. Він не боїться зізнатись, що чогось не знає, попросити повторити кілька разів. І понад 2 години розповідає одеситам про неймовірні пригоди на роботі. А працює Андрій в НАСА. Героїня більшості його історій – Франческа, математик сицилійського походження з вродженим аутизмом. Спочатку пости про неї з'являлися у Фейсбуці, та вони стали такими популярними, що переросли у щось більше. Так з'явилась перша книга Франческа «Повелитель траєкторій». А нещодавно презентували вже 2 частину. Тож, хто така ця дівчина? Це молода дівчина, їй 27 років наразі. Вона з сім'ї корінних сицилійців, які виїхали в Сицилію в 75-му році і усіли в Коннектикуті, в місті Віндзор. Вона не проста дівчина, вона народжена з аутизмом. А ще вона справжній математик-геній, може здійснити подумки операції з 6-значними числами. Однак це не вберігає її від потрапляння в різні халепи. Усе, до чого Франческа торкається, вибухає, горить і розбивається. Андрій каже, дівчина не проти, щоб про неї писали книгу. Вона взагалі не сприймала серйозно цю ідею. Якось я Франческа через плит, вона дуже любить заглядати мене через плит. Я це ненавиджу насправді, і вона знає, що я це ненавиджу. Вона спеціально мене злить. І вона заглядала через плече і побачила кількість лайків, вона ого, і побачила там тег Франческа, і побачила, як я писав кавалки італійською про неї, і вона тоді вже зацікавилася, що це таке. Дивна, така цікава і нестандартна особистість, у вчинках якої кожен знаходить себе. Так трапилося і з Юлею Городецькою. Вона давня знайома Андрія. Та й живуть вони в США порівняно недалеко. А зустрілися вперше лише тут, в Одесі, на презентації. Я знайома з автором уже 5 років. И ни разу его не видела. Мы общались по телефону, мы живем недалеко, да, Андрюша был журналистом украинским, и как бы я наблюдала за тем, что он делает. Ни разу, то есть мы много раз договаривались, что мы встретимся, и ни разу не встретились. І сьогодні я вирішила, що я повинна доползти, раз я в Одесі, і він в Одесі. Юлія каже, сторінка Андрія у Фейсбуку та його книга – це територія комфорту. Ти знаєш, що якщо ти відкриєш історію про Франческу, тобі буде точно добре і спокійно, і все закінчиться добре. Може би, ти чуть-чуть попереживаєш. Історія про неймовірну Франческу написана українцем бурятського походження, тепер з американським громадянством, вже на книжкових полицях. Іванна Герасимчук, Євген Ячменцев, 7 канал.